Які сильні та слабкі сторони Тернопільщини та як можна використати досвід країн G7 для розвитку регіону? Вперше посли Великої Сімки відвідали області України. Однією з них стала Тернопільщина. Ми презентували нашу область, розказували про наші досягнення, відповідно про наші проблеми і про наші майбутні плани. І поспілкувавшись відповідно з представниками G7 і з послами, ми зрозуміли, що ми рухаємось в одному напрямку. Ті реформи, які проводяться в Україні, вони є на часі і вони є важливими. Посли G7 зацікавилися Тернопільщиною і вони готові пропонувати наш регіон для свого бізнесу, для своїх інвестицій, для того, що Тернопільщина цікава, як і логістичне розташування, так і наші історичні пам'ятки, так і наш туризм. Ну і, звісно ж, перспектива розвитку нашої економіки. В першу чергу це сільське господарство, це енергетика, це альтернативні джерела енергетики. Консули разом з місцевою владою обговорили перспективні напрямки розвитку області, проєкти, які потребують залучення інвестицій, а також підняли теми боротьби з корупцією і впровадження реформ на місцях. Given us, I think, a powerful pitch. Ви справді чудово виголосили промову щодо реклами вашої області. Це безперечно важливо для нас. Втім, ми би хотіли ще обговорити питання, які стосуються боротьби з корупцією в державі та як сприймаються зусилля влади в регіоні. Нагадаємо, Велика Сімка – це група лідерів держав, яка складається з представників Сполучених Штатів Америки, Японії, Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії, Канади та Європейського Союзу. Дипломати цієї групи країн регулярно зустрічаються для обговорення спільних економічних проблем і намагаються узгоджувати свою економічну політику та діляться досвідом у розв'язанні проблем, що виникають у державотворчих процесах їхніх країн.